В Майорську, Мар'янці, Новотроїцькому на КПВВ вже встановлені мобільні пункти обігріву, як для водіїв, так і для людей, які перетинають блокпости. На слов'янських КПВВ доки такої потреби не виникало. Під час погіршення погодних умов та здійснення дальніх поїздок дальнобійники мають можливість відпочити ось у таких придорожних комплексах. В разі необхідності вздовж траси Київ-Довжанський будуть встановлюватись пункти, мобільні пункти обігріву для відстою техніки далекобійників, а також пересічних громадян легкового транспорту. Окрім КПВВ, в разі необхідності, а це різке погіршення погодних умов, великі опади снігу та тривала низька температура, Слов'янську ДСНС становить мобільні пункти обігріву в містах великого скупчення людей, де пересічні громадяни зможуть уникнути обмороження. Пункти обігріву також будуть встановлюватись в разі погіршення температури або сильних снігопадів. Функціонувати вони будуть цілодобово. Чергувати там буде персонал служби порятунку. В разі необхідності буде задіюватись Червоний Хрест або лікарня.